Адміністрація Трампа викидає з поля два знакові медіа – «Голос Америки» та «Радіо Свободу». Усі працівники йдуть дружно у відпустку, оплачувано, щоб не так образливо. Трамп звинувачує «Голос Америки» нібито в порушенні журналістських стандартів і уникненні відповідальності. Президент Радіо Свободи Стівен Капус назвав рішенням величезним подарунком ворогам Америки. В Інституті масової інформації припускають, що мовник переформатують. Що ж, свобода слова вона така. Сьогодні є, завтра в адміністративній відпустці. Китайські ЗМІ назвали це чудовою новиною. Особливо зраділа газета Global Times, яка сказала, що медіа має жахливу репутацію і що Вашингтон нарешті відкинув видання як брудну ганчірку. А в Кремлі також святкують, хоча офіційно кажуть, та хто це взагалі дивиться. Сдохните, твари. Потому что вы лживые, мерзкие, гадкие. Сейчас они закрыты. Ну, это крутое решение со стороны Трампа. Я, как белорус, скажу. Будь проклято это Радио Свободы.